Добрий день. Я вітаю всіх, хто сьогодні прийшов послухати лекцію «Гломерулонефріт у дітей». І хочу визначити ті питання, які ми будемо розглядати впродовж цієї лекції. Ми розглянемо питання функції і морфології гломерулярного апарату нефрона, визначимося з найбільш поширеними гломерулопатіями у дітей і будемо вести розмову про гломерулонефрити у дітей. Розбирати етіологію, патогенетичні механізми, клінічні прояви, синдромальну діагностику, принципи лікування. Все це на сьогоднішній лекції. І, як приклад, розглянемо перебіг і особливості діагностики лікування постстрептококового гломерулонефриту. Такого гломерулонефриту, який є прикладом гострого гломерулонефриту. Але почати я хочу з того, що свого часу Річард Брайт в 1827 році доповів медичному товариству про хвороби, які проілюстрував співставлений з патологічною анатомією. Тобто він підібрав 100 випадків захворювань, що проявлялися тріадою симптомів – морфологічними змінами в нирках, набряками і ураженням серця, гіпертензією. І ось це був початок морфологічного напрямку діагностики нефрологічних хвороб. Це є дуже важливим, тому що, наприклад, сучасна класифікація гломерулярних хвороб, вона базується саме на морфології, на гістоморфології, гістологічному дослідженні. І таким чином мені хочеться нагадати, про що ми будемо говорити сьогодні, про які структури нирки ми будемо згадувати, коли розбираємо таку тему, як гломерулонефріт, гломерулопатії, тобто ураження гломерулярного апарату. Ви бачите схему нефрона, функціональної одиниці нирки. Функціональної одиниці нирки нефрона, якого до мільйона є в одній нирці і до мільйона в другій нирці. І всі ці нефрони утворюються ще внутрішньоутробно. І дитина народжується з тією кількістю нефронів, про яку вже з вами говорили. Тільки у незрілих, недоношених, передчасно народжених, новонароджених може бути утворення нефронів після народження. Таким чином, нефрон, які відділи він має, ми бачимо гломерулярний апарат. Приносна артеріола, виносна артеріола, а також конгломерат капілярів. Крім того, ці капіляри обіймає капсула Шумлянського Боумена. І далі йде каналіс проксимальний звивистий, да? Петля Генлі, і дистальний каналіс, знову ж таки, звивиста його частина, і збиральна трубочка. Ось так виглядає нефрон, функціональна одиниця. Що відбувається в гломерулярному апараті? Фільтрація крові. Фільтрація крові і через гломерулярну мембрану капіляра, базальну мембрану капіляра, фільтрується кров, і простір капсули Шумлянського Боумена попадає в безбілкову, ну, умовно кажучи, безбілкова частина плазми, яка потім вже проходить процеси змін в канальцевому апараті. Тобто там відбувається реабсорбція і там відбувається секреція. Як же виглядає гломерула, де відбувається фільтрація крові? Знову ми розглядаємо
приносна артеріола, виносна артеріола. Капсула Шумлянського Боумана зі своїм простіром. Конгломерат капілярів, капіляри, які сидять на мезангіумі, як на дереві. І таким чином ми можемо тут бачити відповідні структури клітини. Можемо бачити неклітинну таку частину, наприклад, мембрана, да? І саме простір цієї капсули Шумлянського-Боумана. Які ж клітини тут існують? Мезенгіальні клітини. Якщо розглядати капіляр, самий капіляр, то стінка капіляра є унікальною за своєю будовою. Чому? Тому що вона має три шари. Вона має ендотелій, внутрішній шар, так, цього капіляру. Вона має мембрану, друга частина, так? І крім того, ця мембрана вкрита епітеліальними клітинами. Ці епітеліальні клітини, вони особливі, вони постмітотичні. Вони є такими, що має ось тут тіло цієї клітини, вона велика ця клітина епітеліальна, і мають ніжки ці клітини, великі ніжки, дрібні. Крім того, ми також можемо побачити ще епітеліальні клітини, які вже відрізняються від епітеліальних клітин, які вкривають капіляри, і їх, які називаються подоцитами. І ці епітеліальні клітини вкривають внутрішню поверхню, ви бачите, чого капсулу Шумлянського-Боумана. Для чого я зараз вам говорю про саме ці клітини? Тому що гломерулопатії, гломерулонефрити, вони можуть бути проліферативними і можуть бути непроліферативними за своїми морфологічними особливостями, за своїми морфологічними показниками. А клітини можуть проліферувати які? Мезангіома. Можуть проліферувати ендотеліальні клітини, ендотелій капіляра. Можуть проліферувати епітелій капсули Шумлянського-Боумана. І епітелій капсули, епітелій, які вкриває капіляр, тобто подоцити, вони майже не вміють проліферувати. Вони є постмітотичними клітинами. Ось такі особливості. Тобто, якщо у нас при запальному процесі відбувається проліферативний процес, переважно мезангіопроліферативні зміни. Якщо це буде ендотеліальний, то це буде разом з мезангіом, це буде проліферативний ендокапілярний гломерулонефрит. Чи буде мезангіокапілярний, коли і ендотелій, і мезангіальні клітини проліферують. Якщо будуть проліферувати клітини, які вкривають ендотелій, викривають з внутрішнього боку капсулу Шумлянського, внутрішнього простіру капсулу Шумлянського-Боумана, може відбуватися ситуація, коли утворюються півмісяці в простірі капсули Шумлянського-Боумана. Це будуть все проліферативні такі процеси. Ну і крім того, непроліферативні процеси, коли ми будемо зустрічатися зі змінами самої мембрани. Мембранозний гломерулонефріт, мембранозна нефропатія, наприклад. Чи коли ми будемо зустрічатися з мембранопроліферативними змінами. Тобто палітра цих змін морфологічних, коротко я вам представила, а взагалі-то нюансів тут дуже багато, коли мова йде про ці гістологічні зміни. І ось на таких особливостях і базується морфологічна класифікація гломерулопатії, в тому числі гломерулонефриту.
Бо в деяких випадках ми можемо визначитися з діагнозом, а точніше, в більшості варіантів хронічного гломерулонефриту ми можемо визначитися тільки за результатами морфологічного дослідження. Які ж можуть бути варіанти? Ми вже говорили про деякі з них, і це можуть бути мінімальні зміни, це можуть бути мембранозні зміни, може розвиватися фокально-сегментарний гломеролосклероз, мезангіопроліферативні процеси, мембранопроліферативні процеси, ендокапілярний гломерулонефрит, екстракапілярний, серпоподібний, коли утворюються ті півмісяці, про які ми вже з вами згадували, і який, перебіг якого в більшості випадків він буде яким? Він буде швидко прогресуючим. Це морфологічні варіанти гломерулонефриту. І всі сьогодні ми говоримо з вами про гломерулонефрит і взагалі про гломерулярні хвороби, до яких і відноситься, в рубрику яких от, до когорти цих гломерулярних хвороб відноситься і гломерулонефрит. Гломерулярне ураження може розвинутися в результаті факторів таких генетичних, імунологічних якихось особливостей, коагуляційних розладів. І гломерулярні захворювання нирок характеризуються первинним ураженням клубочкового апарату нирок. Мова йде про гломерулярний апарат. Це ураження може бути як структурним, коли будуть виявлятися елементи запалення, тобто клітинна проліферація. Це може супроводжуватись, наприклад, потовщенням базальної мембрани, розвитком фіброзу, порушенням структури епітеліальних клітин, так і функціональними якимось ураженням. Наприклад, підвищення проникності може бути причиною протеінурії і гематурії клубочкового походження. І при гістологічному дослідженні ниркової тканини можуть виявлятися різноманітні гістологічні форми, які мають часто схожу клінічну симптоматику. І навпаки, схожа клінічна симптоматика може мати також різноманітні гістологічні зміни. Гломерулопатії у дітей поділяються на спадкові, і серед цих спадкових синдромів, ну, найперше ми будемо говорити, не говорити, а називати синдром Альпорта. До таких спадкових синдромів відноситься вроджений нефротичний синдром фінського типу, який, перебіг якого дуже важкий, і в більшості він закінчується летальним кінцем, за винятком тих випадків, коли проводиться в ранньому віці пересадка нирки. Синдром Дені Дреша, ізольований дифузний мезенгіальний склероз, синдром нігтя надколінника, синдром Фрайзера – це тільки невеличка частинка тих спадкових синдромів, які можуть спостерігатися у дітей, коли є ураження гломерулярної частки нефрону. Серед набутих причин гломерулопатії у дітей ми виділяємо первинні, і тут до таких первинних гломерулопатій відносять постінфекційний гломерулонефрит. Ось про гломерулонефрит сьогодні ми будемо говорити. Імуноглобуліна нефропатію, мезангіокапілярний гломерулонефрит, ідіопатичний некротичний екстракапілярний гломерулонефрит, хвороби мінімальних змін відносяться до таких набутих причин гломерулопатії. Фокальний сегментарний гломерулосклероз, мембранозна нефропатія. А вторинні набуті гломерулопатії – це синдром Гут-Пащера, наприклад, люпус нефрит, тобто той нефрит, який має місце при системному червоному вовчаку. Геморагічний васкуліт також може включати в свої симптоми, свої ураження тих органів, які відбуваються при васкуліті, саме нирки, тобто геморагічний васкуліт. Системні васкуліти супроводжуються
змінами з боку нирок. Гемолітико-уремічний синдром – це також може, не може, а приводить до гломерулопатії. Тобто, ви бачите, що спектр цих гломерулопатій дуже великий. А зараз давайте вже будемо говорити про гломерулонефріт, який входить до цієї групи гломерулопатій. Серед гломерулонефриту ми також виділяємо первинні, вторинні та спадкові варіанти гломерулонефриту. Первинний гломерулонефрит або імунні гломерулопатії, про які ми будемо говорити, це є гетерогенна група первинних імунно-запальних захворювань власне клубочків з різною клініко-морфологічною характеристикою, перебігом і прогнозом. Тобто сьогодні ми з вами будемо говорити про той гломерулонефрит, який представлений імунним запаленням клубочків. І він має свої особливості, бо є малоімунні гломерулонефрити, є неімунні процеси, які відбуваються в гломерулярному апараті. Але сьогодні ми говоримо саме про імунні процеси. Класифікація гломерулонефриту, вона є, як і гломерулопатії, вона є досить складною. І до цього часу відбуваються дискусії в плані критика багатьох класифікацій гломерулонефриту сучасних. Існують різні класифікації. Наприклад, за етіологічним принципом, за морфологічним принципом, за імунологічним принципом, етіологічним. Тобто, таких класифікацій багато. Нам треба також повертатися до того, щоб ми змогли за клінічними даними визначитися з діагнозом. Тобто, існує ще й клінічна класифікація. Так ось, коли мова йде про гломерулонефрит, за характером перебігу первинний гломерулонефрит поділяється на гострий, хронічний і швидко прогресуючий. Гострий, хронічний, швидко прогресуючий. Що таке гострий гломерулонефрит? Як будь-який гострий процес, гострий гломерулонефрит розглядається як варіант циклічного перебігу дифузного ураження нирок. Що це означає? Є період начальних, таких початкових проявів гломерулонефриту, потім період розгорнутих проявів гломерулонефриту, потім ми бачимо, що зворотній розвиток клінічний, клініко-лабораторний проявів гломерулонефриту і одужання. Ось так розглядається гострий гломерулонефрит. Все інше буде хронічним. Якщо виникає така гломерулопатія, яка не має такого характеру перебігу, це є хронічний гломерулонефрит. Ну і швидко прогресуючий, який характеризується дуже швидким розвитком ниркової недостатності і має дуже серйозний прогноз. Про складність класифікації я вам вже сказала. Тому все ж таки демонструю ту клінічну класифікацію первинного гломерулонефриту, яка була прийнята ще в 1976 році. Її критикують. Вона потім розглядалась на з'їздах педіатрів, перезатверджувалась. Але ця класифікація має свої такі привілеї, бо це клінічна класифікація. І в цій класифікації виділяються гломерулонефрити як гострий, так і хронічний за принципом ведучого синдрому, нефритичного, нефротичного, ізольованого синдрому. За перебігом гострий, хронічний, підгострий виділяється активність ниркового процесу і визначається стан функції нирок, який при гострому гломерулонефриті характеризується тим, що може бути перебіг без порушення функції нирок, з порушенням функції нирок і
може бути таке ускладнення, як гостра ниркова недостатність. Хронічний гломерулонефріт – це також довгий період часу може бути відсутнє порушення функції нирок. Може бути перебіг з порушенням функції нирок і більш того – формуванням хронічної ниркової недостатності. Тобто ось такі особливості цієї клінічної класифікації. В цій класифікації підгострий злоякісний гломерулонефріт рекомендую замінити на такий термін, як швидко прогресуючий гломерулонефріт. Так що ми з повагою відносимось до цієї клінічної класифікації первинного гломерулонефріту, але розуміємо, що можливо якісь зміни в цій класифікації, які будуть в подальшому тут визначатися. Етіологічними чинниками гломерулонефріту є і можуть бути мікробні збудники, такі, наприклад, як стрептокок, нефритогенний стрептокок, стафілококи, ентерококи, бліда трипонема, диплококи, тобто багато мікробних збудників впливають на розвиток гломерулонефріту і можуть бути етіологічними чинниками. Вірусні інфекції, віруси цитомегаловірус, віруси герпесу, гепатиту Б також можуть привести до розвитку гломерулонефріту. Гриби, паразити, медикаменти, отрути, чужорідна сиротка, тобто вже не мікробна така і вірусна флора. Ендогенні антигени, тиреоглобулін, імуноглобулін, пухлинний, карциноматозний, тобто і екзо, і ендогени можуть приводити до розвитку гломерулонефріту. Які ж прояви гломерулонефріту? Ми будемо говорити сьогодні, у нас обмаль часу, тому ми будемо говорити про кардинальні такі особливості гломерулонефріту і диференціально-діагностичні критерії, які дозволяють визначитися з діагнозом. Таким чином, ми звертаємо увагу на гематурію, яка присутня при гломерулонефріті. Вона може бути макроскопічною або мікроскопічною. Протеінурію, яка може бути різного ступеня, набряки і гіпертензію. І гематурії, і протеінурії, і набряки, і гіпертензії, вони можуть комбінуватися. В різних таких комбінаціях бути гематурія, набряки, гіпертензія, набряки, протеінурія, з гематурією або без неї, з гіпертензією або без неї. Тобто це головні, основні прояви гломерулонефрітів. Доказом, наприклад, гломерулярного походження гематурії є наявність зруйнованих дисморфних еритроцитів або еритроцитарних циліндрів при мікроскопії сечі. І в разі макрогематурії сеча має коричневий колір, колір м'ясних помоїв, колір кока-коли також може мати такий колір сечі. Далі ми з вами розглянемо, які ж все ж таки синдроми існують при гломерулонефриті. Ось ці симптоми, про які ми вже казали, вони можуть об'єднуватись в синдроми. І ми виділяємо ізольований сечовий синдром, нефритичний синдром і нефротичний синдром при гломерулонефриті у дітей і у дорослих. Ми повинні користуватися цими термінами в клінічній практиці, бо це дозволяє визначити клінічний варіант гломерулонефріту і визначитися за клінічними показниками в тактиці ведення хворого. Ізольований сечовий синдром, симптоматика гломерулонефріту в цьому разі обмежується гематурією або протеінурією, або гематурією і протеінурією, наприклад, так?
І при цьому немає і претензії, при цьому немає набряків. Нефритичний синдром характеризується гематурією, мікро- або макрогематурією, помірною протеінурією, щільними набряками, гіпертензією. Ось головні такі прояви нефритичного синдрому – гематурія, набряки, гіпертензія. Протеінурія є, але вона помірна або невелика. Далі. Нефротичний синдром. Тут вже більше показників, які говорять про цей нефротичний синдром. Це також набряки, як і при нефритичному синдромі. А набряки тут будуть м'якими, будуть великими. Вони рухливі, на відміну нефритичного синдрому. Протеінурія буде більшою за протеінурію нефритичного синдрому, і вона буде складати більше 3-3,5 грамів за добу. У дитини раннього віку, маленької дитини, наприклад, яка має масу там 10, наприклад, кілограмів, чи, наприклад, має там 12-13 кілограмів, ця величина протеінурії може бути меншою втрати білка за добу. Але всі інші показники, вони повинні бути присутніми. І продовжуємо. Набряки протеінурія і гіпопротеїнемія. І перш за все ця гіпопротеїнемія утворюється за втрату альбумінів. Ми бачимо, що альбумінів стає менше 25 грамів на літр. Коли альбумінів більше 25 грамів на літр, це не нефротичний синдром. Диспротеїнемія у дітей, наприклад, з чистим нефротичним синдромом, вона характеризується яскравими такими проявами, яскравими змінами, коли відбувається збільшення альфа-2-глобулінової фракції, значне збільшення альфа-2-глобулінової фракції. Наприклад, якщо в нормі альфа-2-глобуліни складають десь 8% від цих глобулінів, то тут це може бути 22-28, ось такі показники. Ну і крім того, гіперліпідемія. Ось це є класичні такі варіанти. Класичні синдроми, варіанти синдромів гломерулонефриту. Ізольований сечовий синдром, нефритичний і нефротичний синдром. Ну, звичайно, можуть бути якісь перехрестя, можуть поєднуватись нефритичний, наприклад, синдром з нефротичним. І тоді до нефротичного синдрому додається ще гіпертензія, гематурія, чи тільки гіпертензія, чи тільки гематурія. Тобто, поєднує цей синдром собі клінічні прояви і нефритичного, і нефротичного варіантів. Всі ці прояви гломерулонефриту, про які ми з вами казали, можуть бути поєднані зі зниженням ниркових функцій різного ступеня. І ось тут ми вже бачимо страждання перш за все швидкості клубочкової фільтрації. Швидкості клубочкової фільтрації, коли збільшується рівень креатинину в сечі, цистатину С, сечовини і інших азотистих таких субстанцій. Все це може спостерігатися при гломерулонефритах у різних варіантах. В окремих випадках може розвиватися швидкопрогресуючий гломерулонефрит. Ось тут же ми будемо бачити різке таке прогресивне зниження функції нирок в короткий час, за короткий час. Ну і давайте подивимось, як же все ж таки відбувається розвиток цього гломерулонефриту у дитини. Звернемось до патогенезу. І провідним імунопатологічним механізмом вважають утворення в крові або в нирках імунних комплексів, тобто імунокомплексний такий процес.
І в разі неповноцінності імунної системи імунні комплекси не виводяться з організму, а залишаються в кровоносному руслі і за певних умов осідають в різних частинах клубочка. І існує два основних механізми імунологічного пошкодження. Це буде гломерулярне осадження циркулюючих імунних комплексів, антиген-антитіло і взаємодія антитіла з гломерулярними антигенами інсіту. Тобто антиген-антитіло – це циркулюючі імунні комплекси, і антитіла, які реагують вже з гломерулярними антигенами. І в останньому випадку антиген може бути нормальним компонентом гломерулярної мембрани. А може бути, тобто розвивається ГБМ, антитільний механізм розвитку гломерулонефріту. Це зазвичай швидкопрогресуючі процеси, хронічні такі тяжкі процеси. Не ГБМ-антигени також присутні, і вони також можуть викликати розвиток гломерулонефріту. Тобто це може бути компонент гломерулоса, чи це буде гломерулярний, нормальний антиген, так, гломерулярної мембрани, не ГБМ-антитіл, або це може бути той антиген, який був відкладений в клубочках. І між антигеном і антитілом відбувається реакція, внаслідок якої активується система комплементу. В цьому разі відбувається вивільнення вазоактивних речовин, медіаторів гострого запалення, які відповідають за пошкодження базальної мембрани. І ось такими медіаторами пошкодження клубочків є комплемент. І класичний шлях активації компонента запускається імунними комплексами. Ну, в даному випадку, коли ми говоримо про гломерулонефріт, тими імунними комплексами, які фіксовані на гломерулярній базальній мембрані. Сюди залучаються нейтрофіли, але збільшується при цьому судинна проникність, пошкоджується сама мембрана. Не справляються нейтрофіли зі своєю задачею в цьому разі. І за рахунок того ж самого комплемента. І в цьому разі ми бачимо, як буде страждати мембрана гломерулярного апарату. Нефритичні фактори. Наприклад, нефритичний фактор AP, нефритичний фактор CP, вони інактивують інгібітори конвертуючих ферментів в каскаду комплементу. Розщеплення компоненту C3 стає некерованим, і це приводить до його виснаження, до гіпокомплементемії. І, наприклад, при постстрептококковому нефріті, гострому постстрептококковому нефріті, як приклад, ми будемо бачити зниження комплементу С3 в розпалі захворювання гломерулонефрітом. До медіаторів пошкоджені відносяться і поліморфно-ядерні лейкоцити, про які ми вже з вами згадували, які не можуть фагоцитувати комплекси, які міцно пов'язані з базальною мембраною, і в результаті того, що вони не можуть завершити свій фагоцитоз, ці лейкоцити викидають лізосомальні ферменти у тканини поряд з місцем відкладення цих імунних комплексів, і це посилює пошкодження гломерулярної базальної мембрани. Фактори згортання крові. Збуджується система коагуляції крові, що призводить до відкладання фібрину, утворення мікротромбів і порушення мікроциркуляції в клубочках. Одночасно розвиваються при цьому проліферативні процеси і розростаються сполучна тканина. Тобто таким морфологічним субстратом цього запалення є що?
є утворення мікротромбозів в капілярах клубочків, порушення мікроциркуляції, утворення мікротромбозів і розвиток проліферативних мікронекрозів, розвиваються проліферативні процеси, розростається сполучна тканина. Що стосується терапії гломеролонефрітів, то ця терапія поділяється на посиндромну терапію. І етіопатогенетичну. Коли мова йде про посиндромну терапію, то це стосується зменшення набряків, гіпертензії, стосується корекції різних метаболічних та інфекційних наслідків захворювань. Наприклад, при нефротичному синдромі, який може бути при гломеролонефріті, велика гіперліпідемія, гіперкоагуляція. І це треба коригувати, тобто посиндромно. Зменшення рівня протеінурії дозволяє контролювати набряки та ускладнення нефротичного синдрому. Препаратом вибору в цьому разі буде, наприклад, інгібітор ангіотензин-перетворюючого ферменту. Це можуть бути блокатори рецепторів ангіотензину. Ці препарати знижують рівень протеінурії незалежно від їх гіпотензивного ефекту. І зараз вони широко використовуються з цією метою. І коли мова йде про контроль набряків та ускладнення нефротичного синдрому і взагалі протеінурії, наприклад. В разі вираженої гіпертензії ці препарати, наприклад, АПФ, інгібітори АПФ, блокатори рецептора ангіотензину, можуть комбінувати з гіпотензивними препаратами інших груп. Це можуть бути бета-блокатори, наприклад, блокатори кальцієвих каналів. Симптоматична терапія набряків полягає в тому, що обмеження відбувається солі, води, призначення петльових діуретиків. Зараз я називаю ті терапевтичні заходи, які є такими головними, провідними. Звичайно, ми не можемо детально розбирати всі проблеми лікування в той короткий обмежений час нашої розмови. Але коли мова йде про набряки, це обмеження солі, рідини і призначення діуретик. В більшості це будуть петльові діуретики. У дітей необхідність гіпокоагуляційної терапії, вона не часто виникає. Наприклад, призначення гепаріну, призначення антиагрегантів, але застосовується і в практиці педіатричній, коли ця гіперкоагуляція є значною. Гіполіпідемічна терапія також використовується, але все ж таки не так часто, як у терапевтичних хворих, у дорослих. Це є особливості такі лікування. Ну і треба звернути увагу на те, що запобіганню, наприклад, тромбозам при нефротичному синдромі сприяє дотримання активного режиму. Не завжди потрібно лежати при гломеролонефріті, при ізольованому сечовому синдромі. При тому, навіть коли є набряки при нефротичному синдромі і великий ризик виникнення тромбозів, дитина повинна дотримуватись активного режиму. Ну, звичайно, помірно це треба розглядати індивідуально. Специфічна етіопатогенетична терапія призначається в залежності від клінічного варіанту, перебігу і морфологічних змін. В педіатричній практиці переважно застосовується преднізолон з розрахунку десь 2 мг на кілограм маси дитини,
Ну, це складає така тривалість такої терапії, досить такої агресивної терапії, близько 5-6 тижнів. А потім вже відбувається довготривале застосування підтримуючих доз глюкокортикоїдів при нефротичному синдромі гломерулонефриту за індивідуальною такою переривчастою схемою. Застосовуються і імуносупресанти, цитостатичні препарати, наприклад, при гормонрезистентному варіанті нефротичного синдрому гломерулонефриту. Це може бути хлорбутін, лейкеран, циклофосфан, циклофосфамід. Тривалість лікування повною дозою складає десь 1,5-2 місяці, а далі вже знову ж таки застосовується підтримуюча доза на тлі підтримуючих доз преднізолону. Ну і цитостатичну антипроліферативну таку дію має препарати, такі як мікофенолат аміфетіл, селсепта, циклоспорін А застосовується як імунодепресант. Тобто це вже така етіопатогенетична терапія, терапія, яка має достатньо багато побічних таких ефектів. І, звичайно, якщо мова йде про максимальні дози, це проводиться під наглядом нефролога в стаціонарах. А зараз я хочу вам навести приклад перебігу і діагностики гострого постстрептококового гломерулонефриту у дітей. Чому? Тому що цей постстрептококовий гломерулонефрит, він є тим гломерулонефритом, який найчастіше зустрічається у дітей. У дорослих гострий постстрептококовий гломерулонефрит зустрічається не часто. Це привілеї дитячого віку і молодого віку. І коли ми говоримо про постстрептококовий гломерулонефріт, то звертаємо увагу на то, на ті симптоми і ті анамнестичні дані, які дають нам змогу визначитися з діагнозом цього гломерулонефріту. Тут дійсно існують такі діагностичні, клінічні, клінико-лабораторні критерії, які дають змогу визначитися з діагнозом без проведення біопсії нирок, без встановлення морфологічного діагнозу в період діагностики і лікування дитини. Що передує виникненню гломерулонефриту гострого, який має циклічний перебіг, який, тобто, початок, розвиток, зворотній розвиток симптомів гломерулонефриту і одужання. Більше 90% діти одужують при постстрептококовому гломерулонефриті. Це є гострий в більшості процес. Може бути швидко прогресуючий перебіг, але знову ж таки це буває нечасто. Виникає цей гломерулонефрит, виникає найчастіше у дітей віка 4, 5, 7 років, тобто молодший такий вік. До року не буває гострого постстрептококового гломерулонефриту. І чим старше стає дитина, тим рідше він може зустрічатися. Передує проявам клінічним стрептококова інфекція. Ну, яка це може бути стрептококова інфекція? Це може бути ангіна, це може бути загострення хронічного тонзиліту, це може бути фарингіт стрептококовий, так? Це може бути шкірна стрептококова інфекція, стрептодермія, наприклад. Це може бути скарлатина, тобто спектр багатий такий цих інфекційних процесів, які можуть передувати виникненню гломерулонефрита. А далі повинен обов'язково бути світлий проміжок між
стрептококовою інфекцією і проявами гломерулонефриту 2-3 тижні. А при, наприклад, стрептодермії це може бути 6-8 тижнів. І після того виникнення, після 6-8 тижнів, виникнення гломерулонефриту. І цей проміжок є диференціально-діагностичним критерієм гострого постстрептококового гломерулонефриту. А далі вже розвиваються ті синдроми, які, про які ми вже з вами говорили. Це може бути нефритичний синдром, або ізольований сечовий синдром, або нефротичний синдром, чи швидко прогресуючий. Найчастіше зустрічається при гострому постстрептококовому гломерулонефриті з ізольованим сечовим синдромом або з нефритичним синдромом. Рідко це може бути нефротичний синдром. Дуже рідко буває при постстрептококовому гломерулонефриті, але може бути. І в цьому разі повинні провести біопсію для того, щоб визначитися з діагнозом. Бо все ж таки це досить такий ексклюзивний варіант цього гострого постстрептококового гломерулонефриту. І швидко прогресуючий також зустрічається не часто, але перебіг його серйозний, швидкий, з розвитком ниркової недостатності, і він знову ж таки потребує уваги і агресивного лікування найшвидше. Найшвидше. Чим раніше буде проводитись лікування цієї дитини, тим більше надії на виживання і на позитивний ефект від нашого лікування. Ось така картина характерна для постстрептококового. Тобто найчастіше зустрічається в сучасних умовах ізольований сечовий синдром, може бути нефритичний синдром, також досить часто, нефритичний дуже рідко і виникають сумніви в плані етіології цього захворювання і швидко прогресуючий перебіг гострого постстрептококового гломерулонефриту. Які ж патогенетичні механізми? Ми про них вже говорили. Але які патогенетичні механізми визивають ті прояви гломерулонефриту, про які ми з вами вже знаємо? Ураження клубочки і запальний процес в клубочкових капілярах супроводжується розвитком гематурії, ретроцитурії, циліндрів, появі циліндрів і протеінурії. При цьому, коли запальний процес розвивається в цих клубочкових капілярах, відбувається зниження швидкості клубочкової фільтрації. Відбувається збільшення реабсорбції натрію, води. І що ми будемо бачити? Ми будемо бачити, що розвивається азотемія, розвивається олігорія. Це буде сприяти артеріальній гіпертензії, появі набряків, ну і супроводжуватися це може і розвитком анемії. Все це відбувається на тлі зниження кровотоку в клубочкових капілярах, уповільнення току канальцевої рідини, що збільшує об'єм позаклітинної рідини, і це може привести взагалі до ускладнень, наприклад, розвитку ниркової недостатності, серцевої недостатності, розвитку енцефалопатії. Тобто, коли мова йде про гострий гломерулонефрит, ми зустрічаємось з синдромами, про які ми вже з вами знаємо, найчастіше ізольований і нефритичний синдром, і може бути рідко, але швидко прогресуючий перебіг. І ось нефритичний синдром досить часто може ускладнюватись нирковою недостатністю, тобто гострим ураженням нирок. Може бути порушення функції нирок, яке не доходить до гострої ниркової недостатності, але може бути розвиток гострого ураження нирок, гострої ниркової недостатності.
швидке зростання артеріального тиску може привести до такого ускладнення, як енцефалопатія, ангіоспастична енцефалопатія. Ангіоспастична енцефалопатія, яка буде характеризуватися тим, що у дитини, ну, звичайно, це є, буде головний біль, може бути нудота, блювання, може бути зміни зору у дитини, можуть бути судоми, і навіть зміни можуть бути такими, що приводять до коми. Ангіоспастична енцефалопатія. Які ж діагностичні критерії гострого постстрептококового гломерулонефріта лабораторні? Знову ж таки, я називаю діагностично значущі. Це визначення рівня комплементу. Гострий постстрептококковий гломерулонефріт – це імунокомплексний гломерулонефріт. І тут ми будемо бачити, що в розвитку цього процесу в патогенезі дуже велике значення має активація системи комплемента. І втрата комплементу, ми бачимо, що буде зниження рівня комплементу, яке сягає досить високих таких показників. Зазвичай вдвічі нижче за норму, це у 90%. Тобто це діагностично значущий такий симптом лабораторний, імунологічний постстрептококового імунокомплексного гломерулонефриту. Крім того, доказом постстрептококового походження гломерулонефриту може бути серологічне дослідження на антитіла до стрептококових антигенів. Тут я вам навожу 5 стрептококових антигенів. Це стрептолізін О, стрептокіназа, гіалуронідаза, дезоксирибонуклеаза Б і Д-нуклеотидаза. Але в клініці в більшості визначають що? Визначають стрептолізін. Тобто АСЛО – антистрептолізін. І збільшення цього показника буде свідчити про стрептококковий генез, постстрептококковий генез цього захворювання, гломерулонефрит, про який ми зараз ведемо розмову. Ну і, звичайно, аналізи сечі, еритроцити, білок, еритроцитарні циліндри. Це є характерним для постстрептококового гломерулонефриту і для нефритичного синдрому. Як буде виглядати гострий постстрептококковий нефріт, коли буде проведене морфологічне дослідження? Ось тут вам представлений нормальний клубочок. Ось цей клубочок, який тут добре нам представлений, нормальний клубочок. І ось ми бачимо клубочок, де виражена гіперклітинність. І вся ця гіперклітинність, вона зумовлена інфільтрацією лейкоцитів і проліферацією стромальних клітин. Тобто мова йде про гострий проліферативний гломерулонефріт. Відбувається проліферація ендотелію, відбувається ексудація. Тобто, бачите, ми бачимо, що тут багато всіх лейкоцитів, які приходять в цей клубочок. І таким чином морфологічний варіант гострого постстрептококкового гломерулонефриту є таким, що ми його називаємо ексудативно-проліферативним ендокапілярним гломерулонефритом. Ексудативно-проліферативний ендокапілярний гломерулонефрит. Гострий проліферативний гломерулонефрит. І тут ви бачите вже зміни
при імунофлюоресценції, і більш того, ми тут бачимо електронну мікроскопію. Це такий кусочок, бачите, невелика частинка гломеруli, базальна мембрана. І ось тут ви бачите горб. От таке утворення. Це є депозит. Це є депозит, який є відкладеним на базальній мембрані субепітеліально. Субепітеліально – це означає те, що він накритий подоцитом. А подоцит – це є епітеліальна клітина, яка сидить на мембрані. Ось так виглядає при електронній мікроскопії гострий проліферативний гломерулонефріт. А це вже імунофлюоресцентне дослідження. І бачимо ми тут такі осередкові гранулярні депозити білка, комплемента, що формують от субепітеліальні депозити. Ось ці субепітеліальні депозити. Гострий проліферативний гломерулонефріт, постстрептококковий гломерулонефріт, як імунокомплексне захворювання, трактується в своєму морфологічному виразі як ексудативно-проліферативний ендокапілярний гломерулонефріт. Ми знаємо це за попередніми дослідженнями, які визначили, що саме постстрептококковий гломерулонефріт має таку морфологічну картину. І тому, коли ми зустрічаємось на практиці в клініці з гострим постстрептококковим гломерулонефрітом, якщо маємо позитивну динаміку лікування цього захворювання, нам не треба проводити біопсію. Ми можемо за клінічними даними поставити діагноз і визначитись з лікуванням. В 90-93-94% це лікування буде успішним. Дитина одужує. Є швидко прогресуючий перебіг цього захворювання. Але в цьому разі, коли у нас є підозра на швидко прогресуючий перебіг, коли ми маємо різке, швидке таке зниження функцій нирок у дитини з гломерулонефрітом, обов'язково треба провести біопсію для того, щоб визначитися з лікуванням і діагнозом цього захворювання. І крім того, дуже швидко призначати агресивну терапію, яка буде включати лікування глюкокортикоїдами, причому це лікування глюкокортикоїдами буде таким, що буде застосовуватись пульс-терапія, а це великі дози глюкокортикоїдів, 30 мг на кілограм маси, але не більше 1000, в 3 прийоми, і потім підтримуюча доза. І застосування імуносупресантів, застосування плазмоферезу. Тобто лікування буде дуже серйозним. Чим швидше воно буде починатись, тим більший надії на успіх нашого лікування. Ну, диференційний діагноз гломерулонефріту ми повинні проводити між гострим гломерулонефрітом, хронічним гломерулонефрітом, чи він є первинним, чи він є вторинним. Первинний гломерулонефріт – це гломерулонефріт, де само захворювання є головним. Вторинний – це гломерулонефріт, який, наприклад, може бути в складі симптомів, синдромів інших захворювань. Наприклад, це може бути діабетична, наприклад, нефропатія. Це може бути системний червоний вовчак, ось люпус нефріт. Що це? Це вторинний гломерулонефріт. Геморагічний васкуліт, про який ми вже згадували, коли давали характеристику гломерулопатії. Це також вторинний. Тобто тут йде диференціація таким чином між гострим і хронічним, первинним і вторинним. Гострим ми знаємо вже з вами, що це. Гострий гломерулонефріт
той, який закінчується одужанням. Якщо у нас більше року і більше ми бачимо клініку гломерулонефріту, ті чи інші прояви симптомів гломерулонефріту, можна думати, що це хронічний перебіг. Що це хронічний перебіг. Ми можемо зустрічатися з такими первинно-хронічними процесами, наприклад, як мембранозний гломерулонефріт, як мезангіопроліферативний гломерулонефріт, так як імуноглобулін А, нефропатія. Вони спочатку мають хронічний перебіг, але типовим представником гострого процесу є саме постстрептококковий гломерулонефріт, про який ми з вами тут сьогодні говоримо. Токсичне ураження нирок, гострий інтерстиціальний нефріт, це чи кам'яна хвороба, гострий пілонефріт, дезметаболічна нефропатія, травма нирок, туберкульоз нирок, пухлина, тобто все те, що схоже за своїми лабораторними ознаками, коли є протеінурія, еритроцитурія в аналізах сечі, наприклад, коли є набряки і таке інше, все це повинна проводитись діагностика з гломерулонефрітом. Як же проводиться лікування? Вже конкретно ми кажемо про постстрептококковий гломерулонефріт. Треба сказати, що специфічного лікування проводити при постстрептококковому гломерулонефріті не потрібно. За рідким винятком. Але проводиться симптоматичне лікування з приводу нефритичного синдрому. Проводиться також і антибактеріальна терапія, щоб попередити поширення нефритогенних штамів стрептокока. Проводиться вона індивідуально. Я маю на увазі довготривалість цієї терапії, які препарати будуть застосовуватись, як довго. Тому що в багатьох випадках ми бачимо ситуацію, коли розвивається гломерулонефріт постстрептококковий, то у дитини вже немає стрептококової інфекції як такої. Але ми традиційно призначаємо антибактеріальну терапію. Тобто ті антибіотики, які впливають на стрептокок. Це може бути аміноциліни, це можуть пеніциліни, це можуть бути макроліди, це може бути цефалоспорини і першого, і другої, і третьої генерації. Але доцільніше, існує така думка, доцільніше було б проводити цю антибактеріальну терапію не стільки дитині, за винятком, коли там, наприклад, хронічні якісь декомпенсовані тонзиліти є у дитини, а оточенню. Для чого проводити цю терапію? Для того, щоб не розповсюджувались нефритогенні штами стрептокока. Але традиційно ми проводимо, і в наших протоколах це затверджено, ми проводимо антибактеріальну терапію дитині. І далі проводимо симптоматичні лікування. Гіперволімія, петльові діуретики. Регуляція водного балансу проводиться обмеженням солі, обмеженням рідини. Звичайно, якщо буде, наприклад, порушення функції нирок, то це і обмеження білкового навантаження, взагалі в гострому періоді білкове навантаження знижується. Це обмеження чи виключення на певному етапі тваринних жирів, тваринних білків, наприклад. Далі є гіпертензія, підвищення артеріального тиску, застосовуються гіпотензивні препарати. У випадку тяжкого порушення функції нирок, окрім того, що ми зустрічаємося з азотемією, може бути розвиток диселектролітемії, гіперкалімії розвиватися, гіперфосфатемія, ацидотичний сув такий може бути. Наприклад, це може зустрічатись при розвитку гострої ниркової недостатності. Але в більшості випадків, коли мова йде про постстрептококковий гломерулонефріт, гостре таке ураження нирок
воно розрішується терапевтичними якимись такими методами лікування. І до діалізу справа доходить нечасто. Хоча, можливо, ефективність глюкокортикоїдів при постстрептококковому гламеролонефриті не доведена. Хоча інколи вирішується питання при призначенні глюкокортикоїдів. В більшості це тоді, коли виникає нефротичний синдром постстрептококкового гламеролонефриту. Хоча, ми з вами вже знаємо, він виникає нечасто саме при постстрептококковому гламеролонефриті. Ми повинні довести, що це є постстрептококковий гламеролонефрит і нефротичний синдром саме має таку етіологію. Так ось, коли виникає цей нефротичний синдром, то і тоді буде призначатися глюкокортикоїдна терапія за тією схемою, про яку ми говорили раніше. І у випадках швидко прогресуючого гломерулонефриту, знову ж таки, це не часто зустрічається, але можливо, я вже вам згадувала про те, що проводиться агресивна така терапія з застосуванням великих доз преднізолона за методом пульс-терапії, з застосуванням плазмафереза і такої сурової імуносупресії. Ну і далі, коли ми спостерігаємо за перебігом гломеролонефриту, проводиться моніторинг клініко-лабораторних проявів гострого гломеролонефриту впродовж 5 років, а при хронічному гломеролонефриті він буде проводитись впродовж всього життя. Ось таким чином ми з вами сьогодні завершуємо наше спілкування, і я можу вам побажати всього найкращого і до побачення.